У Луцьку почали ремонтувати маленькі вулиці. Більшість з них взагалі не знали, що таке ремонт. Розташовані вони в приватному секторі міста, у мікрорайонах вулиці Львівської, Володимирської, Вересневому. Нині їх засипають щебенем, який просочують бітумною емульсією. В майбутньому можна буде просто вже по цьому, пройшовши щітками, робити асфальтне покриття. І для дороги з неінтенсивним рухом, такий якраз як ми робимо в приватному секторі, це є, я думаю, ідеальний варіант на сьогоднішній день. Для того, щоб зробити швидко і гарантія там 3 роки, потім з подальшим, я думаю, поправкою якоюсь вона буде зовсім недорога. На сьогодні таким методом вже відремонтували деякі вулиці у приватному секторі. Нині емульсією просочують щебінь на Гущанській. Тут обіцяють відновити близько 5 кілометрів дорожнього покриття. Однак вулиць, які не бачили ремонту понад півстоліття, а то й більше, у Луцьку залишається чимало.